Ні. Це воля Господня. На основі реальних подій. Матінко Роуз, тільки не так. Моя дитина ні в чому не винна. І сказав Господь: відпустіть дітей і не бороніть їм приходити до мене, бо їх є царство небесне. Обіцяю, з тобою не буде так, як з іншими. Ти потрапиш до раю цілий. Що скажеш? Як чудово. Ласкаво просимо в мерсі. Отже, коли ви очікуєте поповнення? Як ви дізналися? Я завжди відчувала такі речі. Що тут було до цього? Приватний притулок для незаможних матерів. Вдалині від сварок та допитливих поглядів. Деякі дівчата намагалися зробити собі аборт. Що ти сподіваєшся знайти? Кістки. Він завжди повертається. Саймон Джозеф. Від плоті нечистого. Син диявола.